Всім привіт, друзі, на каналі Коктейльні Хроніки. З вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. І сьогодні я вирішив приготувати два коктейля з ігристим. Це буде твіст на вже відомі коктейлі. А саме, це буде коктейль White Lady, і твіст на нього Sabot називається. І Манхеттен, і твіст на нього Бутсбі. Ці коктейлі майже те саме склад мають, що і класичні, просто в них додається ще трошки ігристого. І почнемо з Sabot. Невідомо точно, хто і коли перетворив White Lady на Sabot, але точно відомо, що це був Роло да Кворту. Цей коктейль отримав назву Sabot на честь снаряду. Історія така. Він, тобто Роло, служив в королівських гусарах в Німеччині в 1980-х роках. Там був танк під назвою Chieftain, і в нього була ця куля Sabot, найпотужніша. І ось таку назву він отримав. І кажуть, що хто скуштував саме Sabot, не зможе повернутися до White Lady, тому що, ну, типу, він смачніший. Мені дуже цікаво, тому що, ну, особисто мені дуже подобається цей коктейль, саме White Lady, тому що він такий збалансований по смаках. Він для мене особисто. Він в міру кислий, в міру солодкий, добре відчувається джин, трипл сек, ну, тому прям казка, а не коктейль для мене. А я хочу вставити свої 5 копійок і сказати тобі, що занадто часто ми зустрічаємо коктейлі з ігристим, які названі на честь тої чи іної техніки або снарядів, які мали участь в війнах, бо в нас був Чикаго. Ні, був Френч, який був в нас... Назва на честь 75-мілітрової французької гармати. Так, тобто майже завжди поєднують ігристи з якоюсь зброєю, так? Так. Так сказати. Погоджуюсь. Ну що ж, ми з тобою заговорились, давай почнемо вже готувати. Для цього котелю нам знадобиться шейкер. Я почну з яєчного білка, тому що якщо туди впаде жовток, то коктейль буде зіпсований, якщо там буде ще якийсь алкоголь. Як завжди, ідеально. І далі, як в класичну White Lady, наливаємо 45 мл джину, 22,5 мл апельсинового лікеру, 22,5 мл лимонного фрешу, 10 мл цукрового сиропу. І спочатку роблю сухий шейк. І тепер додаю лід і знову шейкую. Беру келих шале та переливаю коктейль. І зверху наливаю трошечки ігристого. Прикрашаю лимонною цедрою. І, будь ласка, коктейль Sabot готов. Чекаю на тебе, Діана. Я, як завжди, вже тут. Всім привіт! Гарного вам вечора і смачного, якщо ви нямкаєте щось смачненьке. У нас теж на черзі дуже смачний коктейль White Lady. Як і ти казав раніше, він мені теж дуже подобається. І я навіть не знаю, чи буде ця версія краща, ніж оригінал. Зараз ми це і дізнаємося. Так. Ну, на запах, як завжди, просто смачна цукерка. Смакота. Так. Я так довго задумалася, бо я думаю, чи яка з версій краща, ну, звичайно, White Lady, чи ця. Тут так само все класно відчувається. На початку я дуже-дуже відчуваю ігристе. Так, воно дає таку цікаву нотку. Трошки дає сухість. Він трошки сухіший, ніж звичайно. Ну, мені смачніше, напевно, ніж звичайно. Так? Так? Ну, я теж така в роздумах ще, але мені ця версія дуже сподобалась, як і оригінальна.
Насправді, якщо ви ще не пробували ніколи White Lady, спробуйте. Він вас просто закохає в себе. Так, якщо ви любите кисленькі коктейлі, він такий досить кисленький, але прям збалансований, ну, в плані міцності, як алкоголь відкривається, класно, прям perfect. Так, я з тобою цілком згодна, я можу пити і пити його, мені здається, безкінечно. Погоджуюсь з Діаною, тому додивляйтесь це відео до кінця, ставте нам лайк, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, і хутко робити собі цей коктейль. Так, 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 я погоджуюсь з кожним словом, а якщо у вас вдома немає ігристого, зробіть White Lady звичайно. Я тобі дякую за такий смачний коктейль, за такий класний варіант White Lady. Ти мене сьогодні змусив замислитися над тим, який би коктейль я обрала, звичайно, White Lady. Чи цю? Насправді я ще не обрала, я обидві пила би із задоволенням. Але почекай, тебе ще чекає твіст на Манхеттен. Супер, я буду дуже рада спробувати і твіст на Манхеттен. Бо Манхеттен мені теж смакує непогано. Тож, перейдемо до готування Манхеттену. Давай. Що ж, тепер готуємо коктейль Бутсбі. Цей коктейль названий на честь Вільяма Бутсбі. Він, в принципі, сам створив, сам себе на своє ім'я назвав. Він досить відомий, він є автором багатьох книг, він є бартендером, є оператором багатьох закритих барів. Також він був конгресменом Каліфорнії. Нічого собі! Ось такий. Але такий забавний факт, що серед багатьох його книг немає ніякої згадки про цей коктейль. І єдина згадка про цей коктейль є вірш в книзі «World Drinks and How to Mix Them» 1908 року. І як, в принципі, класичний Манхеттен, це готується методом стір. Тому мені знадобиться змішувальний келих, і в нього я наливаю 50 мл житнього віскі. 25 мл червоного вермуту. Два деші ароматичного бітеру. І один деш оранж бітеру. Додаю лід до змішаного келиха і перемішую. І як і класична версія, цей подається в келиху шале. Ну і зірка сьогоднішнього дня – це ігристе. Тому додаємо ігристе до нашого Манхеттену. Він перетворюється в коктейль Бутсбі. Прикрашує цей коктейль дегідрованим апельсином. І наш коктейль готов. Запрошую тебе, Діана, на дегустацію. Ну що ж, не менш цікава версія для мене – це і Манхеттен з ігристим. Манхеттен сам по собі смачний, цікаво, як з ігристим мене буду собі вести. Так, так, так. Не знаю. І я не знаю. Він такий... цікавий. Не можу описати смак. Він спочатку такий солодкий за рахунок вермуту. Потім такий трошки міцнувати, але скажу, що він мені сподобався, не знаю. Я теж не скажу, що мені прямо сподобалось. Якщо бути відвертою і чесною, не настільки він вже і відрізняється від класичного Манхеттена. Він такий, має ігристі нотки. Але прям, щоб це сильно вплинуло на смак, я би не сказав. Якщо з випадком з White Lady, він став цікавіший смак. В плані тому, що він такий став сухішим, і джин краще відкрився, ну як для мене, то тут. Він такий солодко газований, і не скажу, що мені прям це подобається. Ну, з третього ковтка, якщо ви помітили, я можу сказати, що на перший такий ковточок, от на третьому разі я відчула ігристе.
От так я вам скажу. Ні, я спочатку його відчув, але... Ну, от я спочатку, коли спробувала, мені прям пішов просто звичайний Манхеттен. Я не відчула ігри з того. Зараз я вже, коли зробила третій ковток, я зрозуміла, що там на початку йде ігриста, але якось супер такий поворот не зробила ігриста. Мені здається, він лишився Манхеттеном, але з такими маленькими бульбашками. Ну так, просто такий ігристий Манхеттен. Ну, може комусь такий подобається. Як варіант, його придумав такий поважний чоловік, який написав багато книжок, який був конгресменом Каліфорнії. Я думаю, якщо йому смакувало, то чому би ні? І завжди, знаєш, як кажуть, на смак і там колір та друг не кожен. Тому чому б і ні? Можливо, комусь сподобається більше, ніж нам. Ми вам показали таку версію. Так, ви вже обирайте. Якщо там десь побачите, вас ви зробите, може вам буде смакувати більше. Так, ось тут я можу однозначно сказати, що треба спробувати і зрозуміти, чи ваше це, чи ні. Бо опиратися на нашу думку теж так не варто. Тому що вона дуже суб'єктивна. Так, думка цілком суб'єктивна. На мене і ця версія непогана, але і звичайний Манхеттен теж гарний. Версія має право на існування, тому чому б ні? Просто я очікувала, що якось ігристи може змінити суть коктейлю. Ну так, а він залишився суть... Манхеттеном, таким просто газований Манхеттен. Так. І якщо з Ветлідіо, я скажу, ну, Сабот, мені більш подобалось, воно якось по-інакшому відкрилось. Тут просто він додав газу цьому коктейлю. Так, так. Але якщо любите ігристи і не проти випити Манхеттену, можете це поєднати в один цікавий вечір. А на цьому у нас все, друзі. Як завжди, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте підписуватись на канал, якщо ще не підписані. Так, і обов'язково ставити дзвіночок, аби не пропускати наше відео. А ми вам дякуємо за перегляд. І кажемо па-па. А ви, до речі, знали, якщо ви дивитесь відео з телефону, варто просто доторкнутися пальцем до екрану і вже знизу буде поставити лайк. Навіть не треба згортати відео. Па-па. Па-па.